В Івано-Франківську пройшов один з етапів національного проекту «Місто професій». У міському парку імені Шевченка розгорнули ціле містечко, в якому діти мали можливість побавитись та дізнатися найцікавіші нюанси різних професій. Такі імпровізовані ярмарки-квести для дітей проходять у всіх великих містах України. Деталі знають наші кореспонденти. Представники понад 50 професій презентували свою щоденну роботу та намагались зацікавити найменших івано-франківців. Кожному з учасників проєкту «Місто професій» видавали іграшковий паспорт, з яким вони подорожували міським парком. Йдуть з цим паспортом і проходять кожну з професій, пробують себе в різних професіях і заробляють перші кошти, грошенятка. У нас є міні-маркет, ці грошенятка діти можуть обміняти на солодощі, морозива та сувеніри. Кожний з майстрів своєї справи намагався прорекламувати свою професію максимально доступно для дітей. Кінологи та криміналісти, наприклад, знімали відбитки пальців та демонстрували роботу зі службовими собаками. Кажуть, тут головне взаємодія з тваринами. Взаємодія. Тобто маємо розуміти, як собака, довіряти собаці, і відповідно від цього ми отримуємо результат. Ця професія виявилася однією з найпопулярніших. Також маленьких учасників проєкту «Місто в професії» традиційно цікавила робота пожежників та поліції. Багато чого цікавого. Ти можеш попробувати себе у вигляді особи, яка щось наробила, тобі беруть відпечатки пальців, і потім тобі дають за це гроші. Ти можеш попробувати кожну професію, потім тобі дають за це гроші, і ти обмінюєш їх. Національний соціальний проєкт «Місто професії» проходить вже вчетверте. Він має на меті допомогти дітям з вибором майбутньої професії, а батькам краще зрозуміти здібності своїх дітей.